Для робітників підприємства санітарного автотранспорту провели спеціальний тренінг із надання першої долікарської допомоги. На тренінгу моделювали різноманітні нещасні випадки та розповідали, як правильно реагувати. Спеціалісти пояснили, як зупинити кровотечу, як надати допомогу при опіках, при механічних травмах та у наслідках ДТП. Практики не мають медичного фаху, але кожен із експертів має величезний досвід із надання допомоги у зоні бойових дій. Захід провели у рамках Дня невідкладної допомоги, який святкують кожну другу суботу вересня. Взагалі-то перше, що потрібно робити, коли побачили, коли людина травмована або поранена, це чекати, викликати і чекати лікарів. Але у різних ситуаціях до приїзду лікарів потрібно якусь негайну допомогу надати або негайні дії вчинити, вплоть до того, що зафіксувати людину в якомусь положенні, зупинити кровотечу і тоді вже чекати лікарів.